Виправдання у Михайла Михайловича Дегтяря стандартні. Однією з причин невиконання обов'язків є крадіжка електроенергії. У Красному Лучі за липень було викрадено майже 1 мільйон кіловат-годин. Якщо перерахувати тариф, це приблизно 500 тисяч гривень. Ще одна причина очевидна. У сусідському постсовіту борги складають 114 тисяч. Фактично, якщо взяти одну опору, стоїмость одної опори десь 1000 гривень, представте, це 114 опор. Це не так уж і мало. По Софійському постсовету, от іменно по цій жалобі, треба всього лише 28 опор. Тому, якщо б нам вовремя все оплатили, то, несомненно, ми б не задержували ці строки, а устраняли все вовремя. Але не дивлячись на це, сьогодні працівники все ж таки почали діяти. Сьогодні у нас там, ну, ми одне предварительне обслідування провели цих ліній, ну, определили кількість матеріалу, подали заявку, ну, я думаю, вона буде удовлетворена так. А мы со своей стороны проведем техническое обслуживание линий, то есть это проведем обрезку деревьев, там где-то может какие-то опоры наиболее аварийные укрепим, но это будет буквально, вот, может быть, даже к концу августа. И, соответственно, перетянем провода. Тож до кінця серпня вони обіцяють провести технічне обслуговування, тобто зменшити ризик обривів дротів та падіння стовпів. Але щоб уникнути неприємностей з електроприладами, Михайло Михайлович пропонує додаткові методи. Є такий прибор, як, ну, його там в простонароді називають бар'єр, відсікатель напряження. Ну, желательно, звісно, він недорого стоїть, ну, сравнительно, десь порядка 100 гривень. Ну, на данном этапе я советую ставить такие барьеры, чтобы хотя бы у людей не горело оборудование. Мешканці Софійського можуть чекати зміни на краще. У кінці серпня, на початку вересня, довгоочікувана напруга повинна стабілізуватися, а під кінець листопада обіцяють замінити опори. Анастасія Шкурко, Дмитро Коробков, новини телеканал Луч.